Ми отримали підприємство із районної ради, скажімо так, в незадовільному стані, щоб не давати якихось там дуже якихось інших оцінок, але, скажімо так, в незадовільному стані з боргами. Нам виглядало на початку, що це не є якісь дуже там критичні борги, але от тільки ми його прийняли. Були в 21-му році, далі були якісь судові засідання, і суд скасував рішення ще районної ради, не наше міської, а ще районної ради в частині водопостачання, і тариф набагато зменшився, і підприємство почало мати дуже збитково, так як показники, і його діяльність була дуже збиткова. Непорозуміння в депутатському корпусі призвели до того, що ця ситуація затягнулася там більше ніж на півроку. Тих перетрубацій в сесійній залі, нерозуміння депутатами позиції голови і реального стану речей в виконанні. Але нам вдалося вийти на рівну дорогу, скажімо так, образно, вийти на рівну дорогу, встановити новий тариф, який є економічно обґрунтований, який дозволив водоканалу проводити беззбиткову діяльність. Це з одного боку. І водоканал вже зміг проплачувати всі поточні платежі, як по заробітній платі, податках, там, електроенергії, інших речах. І з іншого боку, вони вже почали, можливо, невеликими там сумами, але й погашувати ту заборгованість, яка була за минулі роки. Безумовно, ми прийняли програму і допомагали нашому підприємству з бюджету громади. Прийняли програму компенсації різниці в тарифи. Відповідно, ми компенсовували тариф за минулі періоди. Також ми додавали кошти в статутний капітал на певні роботи, на заміну там насосного обладнання, набагато ефективнішого, яке менше споживає енергії і є більше продуктивним. Замість там старого, морально вже і фізично застарілого, ми проводили комплекс робіт по заміні водопроводів, по ліквідації тих поривів, особливо на магістральних газопроводах, де великі діаметри і великі тиски. Також провели роботи по очистці наших амбарів, наших ємностей. І це дало нам економію більше 17% по втратах. Це колосальна економія, якщо порахувати тим коротким періодом, що ми спільно зробили. Тому зараз вже ситуація не є такою критичною у водоканалі. Так, безумовно, там ще є не все погашено по боргах, але буквально минулого тижня ми з керівником нашого комунального підприємства були в енерготрейді, уклали там договір про реструктуризацію, і це вже, скажімо так, такі невеличкі суми. Ми домовились на 15 місяців, розіб'ємо, і це не буде відчутно там як для самого підприємства, так і для нашого бюджету. Тому ми виходимо на такі гарні показники. Єдине, що мушу сказати, що зараз ситуація пов'язана із війною, ростом вартості електроенергії, змусить нас також робити якісь кроки, але тим не менше ті кроки, які ми будемо робити, ніяким чином населення і людей торкатися не буде. Тому це також великий позитив, що ми вивели на позитивну динаміку діяльність нашого комунального підприємства. Велика робота і позитивний момент, і позитивний, скажімо так, успіх можна додати до, скажімо так, в актив нашої діяльності за минулий і поточний рік.